перший рік розпочався із продовження акції протесту «Україна без Кучми», яка виникла на Майдані ще наприкінці 2000 року та була спрямована на відставку тодішнього президента Леоніда Кучми. На початку 2001 року на Майдані Незалежності виростали все нові і нові намети протестувальників, яких владі ніяк не вдавалось приборкати. Аж раптом навесні центральна площа Києва опинилась в оточенні паркану, і поряд з Майданом розпочали будівництво нового ТРЦ. Втім, проблему із протестами це не вирішило. Мітингувальники просто перенесли свої намети з Майдану на Хрещатик, де згодом відбулось кілька масштабних протистоянь із правоохоронцями. Щодо будівництва нового ТРЦ, 5 січня 2001 року Генпрокуратура України порушила кримінальну справу проти віце-прем'єра Юлії Тимошенко. Її звинуватили у контрабанді, підроблені документів, а також в ухилянні від сплати податків в особливо великих розмірах у період, коли вона була президентом корпорації «Єдині енергетичні системи України». Через 15 днів після цього, за поданням прокуратури, президент Леонід Кучма звільнив з посади Юлію Тимошенко і віце-прем'єра Віктора Ющенка, якого також звинуватили у контрабанді, підробленні документів та приховуванні доходів. А вже 26 квітня підконтрольна президентові Україні Леоніду Кучмі парламентська більшість відправила у відставку уряд Віктора Ющенка, який пропрацював лише 16 місяців. Шостого січня у Чорному морі затонув український теплохід «Пам'ять Меркурія», який з 50 пасажирами на борту рухався до Євпаторії Стамбула. Внаслідок інциденту 12 осіб загинули, а 8 пропали безвісти. Третього червня на запрошення президента України до Києва приїхав голова Ватикану Папа Римський Іван Павло ІІ. Його метою була підтримка католиків у їхній вірі та допомога в налагодженні дружніх відносин між конфесіями в Україні. 5 грудня в країні розпочався всеукраїнський перепис населення. За його результатами з'ясували, що станом на 2001 рік в Україні проживало 48 мільйонів 457 тисяч громадян.